Чернігів – це місто вікових церков, квітучих клумб, бульварів. Місто листівка, відтиск історії. Кожного разу, коли я заїжджаю і бачу церкву на розгалуженні доріг, її сяйво. Тут стає спокійно. Мій внутрішній блендер тривог вимикається. Кожен раз. Це край мого роду, моя душа тут. Цими вулицями ми з дідусем гуляли. Тут я вчилася грати на супілці. В Чернігові моє сакральне місце – П'ятницька церква, де я знайшла впевненість перед своїм першим виступом з оркестром. Осьмій Чернігівський музичний театр, де я виступала для бабусі і дідуся. Тут я склалася як музикант. А в Чернігівському РАЦІ я вийшла заміж. Для мене ця земля звучить по-особливому. Ніби розігрується величезний оркестр. Линуть звуки інструментів, що тут вироблялися. Мій дідусь їх виготовляв, очолював експериментальний цех. Зараз його справу продовжують його учні. Працюють за його кресленнями. Ці інструменти ми й зараз використовуємо на сцені. Я дуже хочу, щоб Чернігів зберіг свою давнину. Ці зелені сади, старовинні садиби – це одночасно камерне і масштабне. Моя незалежність – це українська мелодія, яка пройшла крізь віки. Це наше особливе звучання, яке ми зберегли і передамо нашим дітям.